Всім привіт! Мене звати Андрій. Багато хто мене знає. Я техлід DevOps напрямку, хлід про навіть на сервер. У мене доповідь, я розкажу, як запхати сучасну серверлес опікуху в AWS Terraform і які складнощі спіткають на шляху цьому, від кого хто хоче, захоче повторити. Доповідь моя базується на воркшопі офіційному від AWS, називається Build Modern Application AWS. В них, я відкрив колонку версію зараз, вона є на 4 мовах, я люблю Go. В кінці, їх, цей воркшоп, він повністю зроблений у стилі запустіть цю команду, поправте той файлик, тисніть туди. Щось там нажміть, воно злетить. Мені такий підхід зовсім не подобається. Я переписав це на повністю на Terraform, для того, щоб основна ціль у мене була якраз навчання, щоб зрозуміти, як іде зараз Terraform в самих там сучасних архітектурних рішеннях. В кінці кінців вийде така от аплікушка. Є браузер, статичний контент в S3 бакеті, інтерн-кліки всякі будуть працювати через API Gateway з допомогою Kinesis Firehose через лямбда функції зберігати з результати в S3 бакеті. Сама ж лямбда функція через інший API Gateway буде комунікувати з ACR через Network Balancer, а юзерів можна буде залогінити і тримати якось через AWS Cognito, CI/CD буде складений на код коміт, код AWS код пайплайн і код білд. Деплоїтися це буде в ACR, звідки буде підхватуватися AWS Fargate. І дані будуть зберігатися в Amazon DynamoDB. В принципі, все просто, зрозуміло і звично, але не зовсім, не десь. Я це все переписав, у мене це відкритий репо, мій проєктик, тут все те ж саме, тільки на Terraform, так само в модулях йшов і працював. Я зараз тільки фінальну версію розкажу, покажу. Ну, перші модулі, в принципі, особливої цікавості не викликають. Лінки є, ви собі зможете їх стягнути, попробувати розвернути цей проєкт, подивитися, що до чого. Значить так. Ну, destination я вже в двох словах показав, що до кінці ми хочемо добитись. Це сайт, в якому будуть якісь там, можна клікати, можна реєструватись. Він щось показує картинки. Йдемо далі. Значить, давайте відразу я покажу цей сайтик. Сайтик простенький, з абсолютно рандомно згенерованим сабтопіком. Тут є тваринки. Міфічні, ми можемо поклікати, ми можемо встановити якусь, не можемо, тому що я не залогінений зараз. Можемо лайкати, от знову ж таки не можемо, тому що це в мене стрілогін. Якщо пробуємо, скажемо, я не залогінений, можемо подивитись профіль. Це опенсорсний проект, називається Mystical Myth. Він є в всіх доступних мовах програмування, напевно, це чим часто використовується як приклад підходу сучасних. Ось такий сайт ми хочемо зробити. Але під капотом він досить складний. В ньому використано майже всі зараз, ну, всі сервіси, які AWS люто піарить. Каже, не юзайте більше EC2, юзайте наші лямбди для обробки даних, юзайте Fargate, навіть не юзайте AKS, ну і так далі. Починаємо з початку. Початок – це статичний сайт S3 Bucketів. Тут перед тим, як дійдемо до статичного сайту, пререквізит для цього всього платформа абсолютно проста. Це VPC. VPC з паблік субнетами для того, щоб тримати там лот балансери і правити субнетами для того, щоб туди деплоїти фаргейт. І тут же піднімаємо нетворк лот балансер. І зберігаємо його в S3 стейті, сам проект я намагався тримати більш-менш в адекватній формі, тобто у нас є дев, мав бути стейдж про бла-бла-бла, де у нас є дві частини, я спеціально розділяю інфраструктуру на якісь логічні шматки, між якими ми спілкуємося і передаємо дані через remote state. Я думаю, ці концепції для багатьох вже відомі давно. Якби це був мій якийсь продакшн, я б замінив ці мейн-файли на ETF-варс-файли, але це
учебний проект, мені хотілося все одно глибоко заглибитися. Значить, стрес-сайт знаходиться в source-коді у мене, це в модул 5, модул стрес-сайт. Тут все банально просто, ми створюємо бакет, ми створюємо policy, policy документ, оттачення до policy. Ми далі єдиний хитрий хід, більш-менш ми просто ми для статичного сайту використовуємо data source template file і створюємо з data source template file, ми створюємо сам уже плоский файл, замінивши зміни, такі як регіон, App User Pool – це для когніто, App Endpoint – це Endpoint, User Pool ID – це теж когніто частина, і Lambda Endpoint – замінюємо тим, чим нам Terraform згенерує трошки пізніше. Тут я навіть не буду того зупинятися. Далі за плоским файлом у нас буде Fargate. Fargate – це Kubernetes, грубо кажучи, який повністю, абсолютно повністю менеджить за вас, ви тільки описуєте task definition і звідки пуляти контейнер, і воно вам запускає, можна вибрати типи деплойментів, прості штуки. Перед ним, щоб відкрити освіту, у нас тут Network Load Balancer. Виглядає воно, живе воно в модулі CS, модул CS у мене. Щоб створити Fargate, нам ще потрібно CR-репо, де ми будемо тримати наш контейнер. CS-кластер, який створюється вже однією стрічкою Terraform. І логи, лог-групи для логів нашої пікухи. Це проста частина. А от task definition, сам task, який ми запустимо в CS-кластер, вже трошки складніше. Тому, хоча, що Terraform не вміє, Terraform не має сущності, як ресурс контейнер definition. Для цього я використовую модуль, це паті модуль, який для мене з моїх параметрів генерує гарний JSON-чик, який я потім підставляю в task definition. Я сам JSON писати не хочу, бо DevOps є YAML-інженером, JSON-інженер. Якщо взяємо модуль. Його home. Цим я фактично хотів показати, що перед тим, як будете писати багато одного коду в Terraform, гляньте, що не зробив вже хтось це за вас. Є просто мільярд хороших сторонніх модулів для Terraform під різні задачі. Вони об'єднані під Cloud Post, це проект, який збирає дуже багато кльово. Дивіться, що вам щось потрібно. В моєму випадку я генерую контейнер definition і стартую task definition. Контейнер definition спочивається. Вигляді вже сам пальчик. Тут банальні штуки описую, скільки CPU, memory, network, це дефолт, саме менше, здається, доступні значення, і deployment типу Fargate. Бо ECS підтримує кілька моделей, або ти менедж таку принесу. Так, це ми прийшли. Далі у нас є task definitions, нам треба писати сервіс. Сервіс, знову ж таки, ім'я ми генеруємо з змінних, кластер ми беремо з попереднього слайда, ім'я кластера, task definition там само. Launch type описуємо, deployment, скільки нам штук потрібно, описуємо network конфігурації, де ми підставляємо Fargate Security Group ID, це security group, які я з платформи через output отримав. Те ж саме load balance у нас створений раніше, ми сюди передаємо просто load balance group RN і lifecycle policies. Тут є один невеличкий нюанс, який я хочу показати. Певно, трохи пізніше. Так. Це треба показати. Так, самі всі ці модулі мої, вони викликаються з верхнього рівня файлів, модуль за модулем, і передаю їм потрібні зміни, щоб запуститися. Зараз у нас CS, і тут є цікава штука для ресурсу AWS. Є Terraform така річ, як Ignore Changes в Lifecycle Policies. Для чого я тут це додав? Якщо я цього не зроблю, давайте зараз покажу, що буде, якщо
що я зроблю зараз в тому вигляді, як воно є, зігнор changes, коли я перезапускаю свій Terraform, Terraform каже no changes, все добре, все up to date. Але якщо я не зроблю ігнор і перезапущу це, Terraform скаже, що змінилась ревізія task definition. Це змінилось тому, що CI/CD, модуль, який я далі розкажу, обновляє ревізію деплоймента, щоб сказати ACS-кластеру, що потрібно скачати нову версію контейнера. Image. От тут у нас воно змінилося. Тепер Terraform хоче повернути це в SAT, як він став. Для чого його ігнорити? Багато хто людей порозумніше використовує Terraform план для моніторинга стабільності великих систем. І банально покровно частенько запускається Terraform план. Якщо Terraform план каже, що потрібні якісь зміни, значить відбулись якісь неконтрольовані зміни в інфраструктурі, значить треба альертити і розібрати, що щось сталося. Для цього знайти ignore changes. З іншої сторони, акуратно його треба юзати, треба думати, що ви ігнорите, бо можна проігнорити насправді дуже важливі речі. Так як йдемо далі. CI/CD. CI/CD виглядає таким чином. У нас є, ми щось кодимо, ми пушимо свої зміни в AWS.commit. Далі сервіс AWS.commit, хто не знає, це просто git repo від AWS. AWS.pipeline — це контролер CI/CD, кажучи. Він слідкує за апдейтами в .commit. Коли бачить апдейти, він запускає інші сервіси AWS, це код білд, який ми налаштуємо по всьому. І потім, коли все з радістю збілдилось, вона деплоїть наш контейнер в VCR і дає знати forget, що потрібно обновити, обновився definition і forget підтягнений контейнер. І збоку у нас тут всі ці штучки використовуються strict bucket як store артефакт. Так, сама аплікуха. Сама аплікуха собою являє його простеньку аплікушку. Тут два файліка. Один для це table клієнт для того, щоб наш контейнер спілкувався з бази даних, і сам клієнт, сам сервер. Далі нам потрібно писати build спеку і docker файл, як збілдити контейнер. Мінус підходу AWS воркшопа те, що у них кругом хардкод. Я це дико не люблю. У них захардкоджена ім'я DynamoDB. Як це обійти, щоб особливо в код не лізти, нам допоможе код build. Код build ми можемо передати зміни environment і якісь наші параметри, які ми захочемо. В моєму випадку я передаю account ID, взявши з Terraform account ID image repo, table name і default region. Далі, тут перед цим це є application.commit repo, який у нас створюється однією стрічкою і однією ж... Однією стрічкою і код build project. Далі є файлик build.spec.yaml, в якому описано, як код коміт має збілдити наш код. І от код spec.yaml я використовую всі зміни, які я передаю в код build. Ось, наприклад, тут за допомогою банального седа я змінюю MyMystic Table, що було дефолт від AWS, на свою зміну, яка згенерується, взявши ім'я моєї аплікухи, яке я захочу задати. Все. Так само я тут деплою, куди мені потрібно, тригерю, що мені потрібно. Це можна передати. Звісно, якщо це продакшн, ви хочете передати якусь більш-менш sensitive інфу, то через environment variable не потрібно цього робити. Для цього є шикарний сервіс AWS Parameter Store, який працює інтегрований добре в code build, і ви можете секрети конфігурації, треба ще передавати так само, як зміни. Тут просто буде інший заголовок, там буде параметр store і так само key value. Далі. Тут ссылка на доступ.
Так, сам код пайплайн. Код пайплайн описується в стейджах, в кроках. У нас перший стейдж — це взяти source з код коміт. Другий стейдж — build, це тригернути наш проект в код build. І третій стейдж — це deploy. Ми деплоїмо цей. В даному випадку в деплої ми просто обновляємо ревізію, і ACS сам уже стягне контейнер, який ми йому передамо код build. Якщо все добре виглядає так, source, build, deploy. Можна показати в action, якщо дуже цікаво. Не знаю, що вам цікаво, там що не кажете. Наприклад, про будь-яка зміна, будь-де. І верне нам не тригерне, бо в Apple замінили перепитувалку для AWS Helper. Хто знає, як пофіксити, скажете, недавно змінився. Ва, я ж там закомітив. І тепер теоретично в код пайплайн повинно щось відбутися. Тут можу почекати, що треба. Він не супер прям в ту ж секунду тригериться, але рано чи пізно тригернеться. Так, зміна є, і тепер повинно. Ну ладно, хай думає. А, все. О, тригернувся. Якийсь час він там раз в кілька хвилин опитує source код і repo, і дивиться зміни, він не в кожну секунду тригериться, він починає зараз білдити, потім деплоїти, деплой нас буде трошки довгий, і дарма я це зараз зробив. Зараз це зламає піку. Ну, так відбуває, так білдиться, ну, робиться базовий CI/CD, AWS, він в принципі, потужний, можна і запитати. Далі, Data Tier. У нас використаний DynamoDB Table. Знову ж таки, я все хочу робити через Terraform. Це не зовсім найкращий підхід в даному випадку. Чого? Я створюю, якщо створити табличку, це добре. Я створюю табличку, описую атрибути, можливі secondary, global secondary індекси. І далі я деплою самі дані, теж Terraform. Їх досить багато. В принципі, в такому підході є сенс, якщо вам потрібно ініціалізувати дані з якимись початковими табличку з початковими даними. Як в моєму випадку. В моєму випадку це є сенс. Але знову тут треба не забувати про ignore changes, це база даних. Всі події будуть записувати всі ж таблички, якщо потім запустити Terraform план без ignore changes на item, оці от штуки, item зміниться, і Terraform захоче відкатити до цього ж стану, який записуємо у вас в файлах. Уважно все. Далі. Це ми вже собі дійшли. Authentication. Це так швидко все розказую. Вже тут найцікавіша, напевно, частина. Ні, ще ні. Authentication. Що в нас для цього є? Ми ж не хочемо пускати кожного незрозумілого типа на наш сайтик, щоб вони нам щось робили. Ми хочемо логін-регістр. Я не
зареєстровано, зараз зареєструємося. Реєструємо. Реєстрація відбувається досить швиденько, кльово, коли це дуже хороший сервіс для маленьких проєктів. Якщо вам не потрібно підключати якийсь Active Directory з вашого клієнта або ще що, юзайте Cognito. Він зручний, недорогий, хороший. Тепер я можу залогінитись в же сайті, що він щось не впаде, бо CICD працює в нас. І тепер я можу залишати лайки, я можу встановити цю тварюку. Клацати можу. Це кльово. Як воно працює? Для того, щоб включити якусь аутентифікацію, нам потрібно використати Amazon IP Gateway і як авторизатор Gateway для, зараз покажу, ми використаємо Cognito. Далі Amazon IP Gateway направить наші кліки через Network Load Balancer, наші AWS Fargate, які ми вже писали. Як виглядає Gateway? IP Gateway дуже цікавий такий сервіс, новий, модний, багато хто намагається крутити куди тільки можна. Він досить трікі, для нього треба знати, що таке IP. В IP Gateway ми мусимо якось описати всі наші методи, які використані на нашому REST API. GET є, тут ще нюанс, якщо бачите GET, на GET реквести of none, тобто GET – саме відкритий сайт, щось подивитись, ми дозволяємо десь авторизацію. Наприклад, отримати всіх цих тваринок, подивитись на них. Ми можемо без авторизації. Але якщо ми вже хочемо лайкнути, то ми використовуємо пост, тому що це зміна об'єкта. І для лайка ми використовуємо авторизацію через Cognito User Pool. Це ми описуємо в IP Gateway. Тобто, щоб IP Gateway пропустив наш клік, ми повинні його задобрити за допомогою Cognito User Pool. Що, в принципі, я і робив. Як воно виглядає? Є кілька способів його реалізувати. Можна написати через Terraform. В цьому степі саме AWS Workshop показує підхід через штуку, яка називається Swagger. Cognito досить просто реалізовується для email-автентифікації каналів. Написуємо user pool. User pool клієнт – це ARM-дішка, чого ми додали в наш сайт, який буде інтерактуватися з нашим Cognito. Далі IP Gateway VPC Link – це штука, яка дозволяє нам з IP Gateway потрапити серед нашої VPC. Описуємо REST API, body REST API, ми беремо з темплейта, який генерується з файлів, який називається application REST API Swagger. І генеруємо його тут, знову ж таки, в дефолтному воркшопі багато хардкодах, хардкод поганий, я використовую template file data source Terraform, щоб замінити те, що мені треба, на те, що мені дуже треба. Та піней на Network Load Balancer, VPC, ріджини я беру з змінних Terraform. І створю Gateway, і далі створю Deployment. Різниця між Gateway і Deployment, воно виглядає, от є цей ресурс, це хай-левельно описано, але це не те, що насправді працює. Те, що насправді працює, це Stages. І оця штука називається Deployment. Ми можемо мати їх паралельно, де стоїть проект, бла-бла-бла. Кожен зі своїм набором правил, і він підключає ці описані тут ресурси вже в реальний світ. Swagger. Куди я його запхав? От.
Swagger – це такий довгий JSON-файлик, в якому описуємо поведінку нашого API. Ми тут описуємо кожен шлях, наприклад, слеш. Місвіц – це для… це якраз є робочий шлях нашої пікухи, де ми підключаємо курс. Про це я трошки пізніше розкажу. І ми описуємо їм, що має відбутись, коли прийде запрос на ці місвіц під кожен тип запросу. Отут get описує. І отут options. Це потрібно для курсу. Так, місвіц get. Тут ми, здається, в авах. Наприклад, adopts – це вже просто. І, до речі, оцей дефолтний JSON Swagger, він неправильний в воркшопі, він не буде працювати в Safari. Якщо в когось не працюється в Safari, спробуйте здогадатись, включивши чомусь, включивши JavaScript консоль браузер. В іншій Swagger, до якої пізніше дійду, я спеціально поправив це. Що далі? Так. Це підхід для писання через Swagger файл, хоча вміє Terraform майже все те саме робити, але не до кінця, він не вміє курс. AWS API Gateway має аж отак дві ресурсів Terraform, і він вміє дуже багато, він дуже популярний, досить складний, і це окремий хороший великий топік для окремих. Я зупинятися не буду. Але він не вміє курс необхідна security measure, якщо ви робите сайт. Це cross origin, щось там захист даних. Я не знаю, що робиться. І тому я його зупиняю за. Далі. Це я вже показав Swagger. Так, ще раз, для GET ми не включаємо авторизації, для POST ми включаємо авторизації ще раз. Йдемо далі. Тепер саме цікаве. Capturing user's behavior. Наприклад, ми хочемо бачити, хто що лайкав. З 2011 по 2017 рік, здається, при спробі отримати лайки загинуло 259 людей. У 2018-му акули з'їли всього 55 людей. Я думаю, в 2019-му ці цифри зрівняються, якщо лайки дуже важливі. Всіх радують. Що ми тут маємо? У нас це те саме. API request. Ми попадаємо на Amazon API Gateway для деяких наших штук. API Gateway тригерить ще один прекрасний сервіс від AWS, який називається AWS Amazon Kinesis Data Firehose. Firehose – це шина даних, яка може розпаралелити дані, виконати дії якісь за допомогою лямбди над даними, покласти кудись дані, якось опрацювати дані, це все в реальному майже часі. Таке. Як воно працює? Ця штука живе у мене в Modules 5 Modules Serverless. Тут складності. Якщо ви спочатку прийдете в воркшоп і захочете все це саме написати, ви помітите, що від AWS Workshop використана ще одна тулза, яка називається AWS SAM і SAM CLI. Проблема в тому, що Terraform не вміє AWS SAM і він не підтримує курс. Тому Terraform, ці всі штуки я не юзав. І хоча я написав їх і потім закоментував, просто залишив, щоб було видно, як. Я зупинився на Swagger файлі, але тут я залишив все те, як створюється AWS API через Terraform. Я пробував зовнішні модулі для того, щоб вимкнути курс, вони працюють без криво і погано. Тому я зупинився на Swagger. Ще один варіант, як це все реалізовувати, якщо вам не подобається AWS SAM, який насправді генерує CloudFormation Stack, що я не люблю. Є ще штука, яка називається Serverless Framework, з якого, в принципі, AWS SAM їздив. SAM – це штука, як вона, Serverless Application Model називається. Це
Штука, яка теж підтримує YAML, в YAML ви описуєте все, майже все, що потрібно для Serverless аплікухи. Там ви описуєте deployment лямбди, там ви описуєте всі необхідні права, які потрібно дати лямбді, наприклад, там InnoDB, база даних лісти, Firehose, будь-що. І з одного файла потім генерується confirmation stack, який вже створює всі потрібні ресурси. Так само є serverless.com framework, вони роблять, в принципі, те саме. Ну і Swagger, мені більше подобається давати права через Terraform, тому що я їх можу контролювати краще. А от описувати API через Swagger. Ще одна складність, те, що я вибрав GoWay. Go перед тим, як задеплоїти в лямбду, потрібно збілдити бінарничок, на відміну від того же Python. Python ми можемо просто, чи з Terraform дуже хочеться, ми можемо згенерувати з темплейт файлу наш код і потім використати archive директиву Terraform, створити zip і заплодити його кудись, і зовсім не для того ми створимо лямбду, з GoLang так не вийде, бо це треба нам хитро збілдити спочатку цей файл, я зараз покажу. Ще один нюанс, що якщо використовувати штуки по типу archive file з Terraform, то потрібно створювати порожні файли заглушки, тому що Terraform так працює, він спочатку еволює всі дата-сорси, а потім запускає ресурси. Тобто якщо ви десь використаєте архів файлів дата-сорс в будь-якому місці, і в тому ж Terraform ви хочете створити його як ресурс, то Terraform впаде, тому що він спочатку захоче архів файл, а потім запустить архівування. Тому можна просто створити порожній файл. Я спочатку зробив, потім передумав. Зараз покажу, як я роботу. Я просто закінчив тим, що я використовую null ресурс і для build, і для archive. Ще один нюанс, що в AWS Workshop Go код закинутий на середині, я дописував сам на колінки вчора чи позавчора. Тому коли ви дійдете до п'ятого пункту, у вас тупо не буде працювати. Якщо по моєму проєкту будете йти, то буде працювати. Так, де вона у вас? Значить, так, serverless. Так, я вже. Описуємо streaming service repo, це код commit репозиторій для streaming service, хоча насправді не потрібен, бо я код streaming service не комічу. Click destination bucket, це туди, куди опрацьовані наші кліки поскладає Firehose. Далі лямбда, сам go-код я теж генерую за допомогою темплейта, для чого? Для того, щоб ставити API endpoint зміну. Після того, як Terraform працював, в мене є от мій темпліт, де підставлено API endpoint. Сильно не критикуйте, в мене не було багато часу це написати гарно. Що ця штука робить? Вона вичитує дані, які прийшли в Firehose на лямбду. Там записана ID-шка міста, на якого ми класно, але ID-шка юзера, який на це класно. Далі вся радість іде на інший API endpoint, той перший, який я показував, бере інформацію про клікнутого нами місфіта і додаю його до меседжа всю інформацію, крім ID-шок юзера і місфіта. Там буде вся інформація з бази про даного місфіта. Далі, коли ми запускаємо Terraform, Terraform робить template файл, підставивши теперішній наш API endpoint. Далі він білдить цю радість і пакує. Відбувається це так, lambda-code, lambda-code-build, от це от null ресурс нам все і пакує. Go-get, github, lambda, go-as-build, це все з документації AWS, нічого не вивеземо, а далі просто zip. І, думаю, sleep вже можна прибрати, це я грався з залежністю на файлі. І він залежить на local файл. І далі, маючи вже цей зіпчик, ми створюємо лямбда-функцію. Генеруємо ім'я, щоб гарно було. Handler – це команда, грубо кажучи, яка буде виконуватися в лямбді, коли лямбда тригернеться. Якщо це Python-код, то буде ім'я файла, dot, ім'я функції, яку ви першу хочете викликати, не знаю, main чи як.
В Golang ми працюємо з бінарниками, тому ім'я функції ніяк не вказується, тут єдина функція, яка виконується в Golang, коли ми його дергаємо, це функція main завжди. Роль, вказуємо роль. До речі, я помітив вже, що я просто не зупиняюся на YAML для всього проекту, тому що це там багато. Дивіться самі, це дуже розтягнула доповідь. Описуємо рантайм, описуємо ліміти і вказуємо, який файл нам задеплоїти. І кажемо, що це залежить від мого ресурсу. Тобто, щоб Terraform не спробував створити цей ресурс до того, як запуститься. І описуємо delivery, Firehose Delivery Stream. Так само destination – це з документації, ім'я, S3 configuration, не компресуємо, префікс створюємо, ролі, доступи, описуємо, які в мене в окремому файлі всі описуємо. І крім доставки S3, у нас ще є processing configuration, в нашому випадку це лямбда, параметр, і передаємо параметр, ім'я параметра це лямбда rn, і вставляємо сюди лямбда rn. Далі лямбда permission, ми будемо сьогодні цим зупинюватись, і описуємо appearance gateway для цього. І знову ж таки ми повертаємось до Swagger, який генерується з template файл. Swagger для того, щоб включити курс. Ось, це я збігаюся. Це я вже писав вам. І тут я все-таки зробив так, щоб Safari воно буде працювати. Далі. Ну, і робимо сам процес AP Gateway Deployment. Тобто ми деплоїмо сам AP Gateway. Він клік процес деплоймент називається так. У нас всього один destination клік. Тип пад авторизації тут немає, але авторизацію для кліків пад контролює наш вищий рівень AppGateEndpoint, в іншому місці просто описуємо це одному. А, ні, мрежу. Кліки ми записуємо без авторизації, це лайки ми записуємо без авторизації. І воно, отримавши інформацію від вашого кліка, запускає Firehose. Записуємо нам. Ставиться так само. Після того, як воно все опрацює, можу там щось потисати. Після того, як воно опрацює, воно в S3 складає в папочку. Купу інфейки там останні. Файлик з інформацією про те, що куди і для чого ми клікнули. В такому вигляді. У мене не було ні часу, ні бажання дуже його причесувати. У нас є місфіт з інформацією про себе повною. Закінчиться отут. Є ID-шка місфіта, є user ID-шка. Тобто місфіт ID і user ID інформація прийшла від Firehose, далі лямбда сходила в нашу базу через ще один IP endpoint і витягнула інформацію про саме цього місфіта. І зберігла файл. В S3, де далі наші сейли будуть це аналізувати і думати, що воно вплив. Ну, в принципі, отак все і працює. Ще раз можна глянути на архітектуру, щоб пригадати, чого ми хотіли. Ну, що в нас є? У нас є. У нас є браузер, у нас є S3 сайт, до речі, я забув сказати, в S3 сайт це не тільки HTML-сторінка, як ви змогли здогадатись, а ще залежні, ще кілька файліків. Confirm HTML, Register HTML, для того, щоб зареєструватися, вам це показував, і JavaScript, це Amazon SDK, Cognito SDK і Identity Manager. Ці штуки офіційні від AWS, і я думаю, Confirmation Register – це з проєкту місяця, який доступний.
Значить, маємо плоский сайт, маємо там кілька JavaScript-тиків, які опрацьовують наші кліки і реєстрації в залежності від того, куди ми класно на нас відправляють, або на User Clicks API Gateway, який передає дані Firehose, опрацьовує з лямбдою і уходить через ще один API Gateway, через Load Balancer, Fargate, DynamoDB отримує дані про нашого кліка, повертає нам в лямбду, лямбда припаковує його до нашого файлика SQL-3. Або якщо ми просто класнули, ми просто отримуємо бекенд нашої аплікухи. Пройшовши попередню реєстрацію і аутентифікацію в AWS клубніку. Паралельно ми маємо CICD без AWS Cloud9, він мені не сподобався, який читає наш код, білдить, пакує, деплоїть. Все. І все це піднімається з простим Terraform Apply. Одним без кліцикання файлів, без нічого. Змінні... будь-які зміни по типу назви. Тут ми можемо змінити ім'я аплікухи, ми можемо змінити профіль AWS, куди деплоїти, application version, все це дуже просто реалізується. Є ще верхнього рівня TFVARS, де ми можемо теж це перезначити, і в кожному субмодулі ми можемо перезначити все це так само. В принципі, в мене все. Питання? Андрій, в мене є питання. Можливо, це out of scope цієї презентації, але тим не менше, чи мав ти досвід, чи стикався з такою тулзою, як TerraTest? Стикався, я чесно збирався ще додати бонус в секцію про TerraTest, але я банально не встиг. Воно у мене в проєкті, але я не встиг покрити свій сайт. Сайті TerraTest'ом я підозрюю, що мій колега Юрій Тимошевський буде скоро готувати презентацію, швидше за все він буде використовувати цей мій проєкт, який покриє його TerraTest'ом. О, це було б дуже цікаво і корисно. Цікаво, я просто банально все. Дякую. Хто не знає, TerraTest – це зараз єдиний внятний спосіб тестувати інфраструктуру, розгортає йому Terraform. Пишеться воно на Go в форматі Go Test, а грубо підтримується і пишеться ця тулза людьми з Grantworks. Якщо хтось читав будь-яку адекватну книжку по Terraform, то вона була швидше за все написана ними. Дуже кльова штука. Це ліба, яка вміє робити всі API-коли Terraform. Тобто з вашого Go Test кода ви можете зробити deploy, план, destroy, будь-що, і ви можете отримати будь-які змінні. Будь-які об'єкти згенеровані або збережені в стейт-файлах Terraform прямо в ваш код-тест-файл. Дуже зручно. Дуже радше. Марта? Розгорнути, подивіться, як воно працює. Єдине застережу, якщо ви будете розгортати, не забувайте гасити. Там хоч мало ресурсів використовується, але там є два network load balancer, а вони чаржаться за час, навіть простої. Там недорого, але можна забутися.